Я хочу нагадати, що сьогодні день скорботи і пам'яті жертв війни, адже 22 червня 1941 року почалася найкривавіша війна для нашого люду. Велика вітчизняна війна. І от сьогодні в музичній п'ятниці ми, власне, згадуємо цю частину історії України. Ну і у нас є артисти, які приєднуються до цього дня, до цієї акції вшанування пам'яті. І сьогодні у нас ще один буде співак. Це учасник «Голос України. Нова історія», як вже сказав, самостійний і незалежний співак сьогодні. Це Роман Болдузів. Давайте його згадаємо в мегателешоу «Голос країни. Нова історія». Ми не знаємо, що потом, словно зв'язані дождем, нашим призрачном замке. Мы вошли в этот замок из дождя, только двое, ты и я, в самом одиноком месте, ты и я. І зараз Роман Болдузів у музичній п'ятниці в сніданку з 1 плюс 1 співає нам повільну пісню, яка називається «От Москви до Бреста». Романе, тобі доброго ранку. Доброе утро. Ну що ж, тобі слово, мікрофон, і з сніданком бендом починай. Бреста. Нет такого места, где бы не скитались мы в пыли. С лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом, сквозь огонь и стужу мы прошли. Без бока, товарищ, песню не заваришь, так давай по маленькой нальем. Выпьем за писавших, выпьем за снимавших, выпьем за шагавших под огнем. Есть нам повод за военный провод, за У-2, за М-ку, за успех. Как пешком шагали, как плечом толкали, как мы поспевали раньше всех. От ветров и стужи петь мы стали хуже, но мы скажем всем, кто упрекнет. С нашей покачуйте, да с нашей подочуйте, с нашей повоюйте хоть бы год. Нам танков не давали, но мы не терялись никогда. На пикапе с нами, да с одним наганом, первыми влетали в города. Мой дорогой, кто-нибудь услышит, кто-нибудь напишет, кто-нибудь помянет нас с тобой. От Москвы до Бреста нет такого места, где вылились. С лейкой и с блокнотом, а то и с пулеметом, сквозь туман и стужу мы прошли. Выпьем за победу, за свою газету, а не доживем, мой дорогой. Услышит, кто-нибудь напишет, кто-нибудь помянет нас с тобой. Кто-нибудь услышит, кто-нибудь напишет, кто-нибудь помянет нас с тобой. Роман Болдузів, учасник «Голос України. Нова історія». Він свою історію продовжує в сучасному українському шоу-бізнесі. Дякую тобі, пане Романе. Дякую. Ну і я ще раз нагадаю, що сьогодні, люди добрі, 22 червня. І сьогодні день скорботи і пам'яті жертв війни. Так цей день називається офіційно. І відзначу, що, увага, за 15 хвилин, тобто о 10-й годині, відбудеться всеукраїнська хвилина мовчання на знак пам'яті за загиблими. І у мене дуже велике прохання від нас усіх. Давайте, люди добрі, об'єднаємося навколо
нашої історії, на честь тих людей, які поклали своє життя заради нашого з вами, за наше майбутнє. Ну що ж, ми побачимося вже наступного понеділка. Гарних всім вихідних. І Олексій Нагрудний, Роман Болдузів, я, Сніданок Бенд. Дякую всім і гарних вихідних. До зустрічі.